Долинщина пишається нашими чудовими діточками, сильними, міцними, патріотичними, творчими і взагалі найкращими у світі. Сьогодні ми продовжили гарну традицію, започатковану минулого року. Ми встановлюємо стипендії, даємо сертифікати на стипендії нашим кращим учням спортивної школи, які досягли високих результатів на міжнародних аренах, там, світового, європейського рівня і на чемпіонатах України. Спільно із керівництвом відділу молоді і спорту нашої спортивної школи, разом із тренерами привітали дітей, вручили сертифікати і дітям, і тренерам. І ті зобов'язання, які взяли на себе міська рада, ми по виплаті стипендій ми виконуємо і будемо виконувати, і надалі будемо підтримувати дітей. Я отримав стипендію через чемпіонат України, став першим та готуюсь до чемпіонату Європи. Я спочатку ходив для себе, потім я зрозумів, що можу представляти свою громаду на всеукраїнських та міжнародних турнірах. Мені приємно, що громада не забуває про нас і відзначає бонусами. Відзначили кращих, і не тільки їх, а й інших дітей, які, через якісь причини, банально через невезіння, не змогли досягти найвищих результатів, але вони, безумовно, також є найкращими і ще покажуть себе на спортивних майданчиках. Я займаюся 6 років боксом. Я став призером чемпіонату України з боксу. Надіюся, буду показувати кращий результат в наступному році. Я пройшов великий шлях, побував на багато змаганнях, проїздив майже всю Україну. Я дуже радий, що мені вручили стипендію. Я хотів подякувати. Я би хотів побажати новачкам, щоб вони ніколи не здавалися, завжди йшли до своєї мрії. Завжди були на першому місці. Особлива подяка обласній федерації боксу за ту підтримку, за ті фінансові стимули, які сьогодні також були для наших діточок. Переконаний, що в нас буде гарна співпраця. Ми вже в Долині розпочали проект створення академії боксу в нас. Попередні домовленості з федерацією є про всіляку підтримку. Наші депутати спрямовують кошти свої для проведення ремонтів і облаштування простору з програми соціально-економічного розвитку. Ми обов'язково зараз при перегляді бюджету також врахуємо ті потреби, які є для розвитку боксу. Я сподіваюся на підтримку федерації. Дякую за сьогоднішню підтримку і переконаний, що разом ми виховаємо багато сильних спортсменів.